Ціна обладнання в середньому 650 євро. Відповідно, у кожного підприємця воно різне. Аби отримати обладнання, люди писали бізнес-план і захищали його. А до того були навчальні тренінги. Дмитро отримав устаткування для ремонту машин. Я цим займався і до війни, я дуже довгий час цим займався, і якби, ну не сам, з друзями, але зараз вирішив, що пора вже самому займатися цією справою, тому що досвід набутий дуже великий, близько 20 років. Таких було людей 37, це є учасники АТО, вимушено переселені і місцева громада. І різні напрямки, в чому себе почував і може реалізувати в майбутньому, щоб забезпечити себе і свою родину. І сьогодні вони отримали сертифікати про навчання 37, але ми сьогодні видаємо тільки 8 і на протязі місяця будемо видавати далі. Учасники гранту отримали бойлер, швейне обладнання. Інна отримала ноутбук для дистанційного репетиторства. Я по освіті вчитель хімії, я дуже люблю цей предмет і люблю дітей. І на цей час в мене немає роботи в Франківську, бо в школах немає місця. Я хочу робити заняття онлайн, то для цього потрібен гарний комп'ютер, ноутбук і також графічний планшет, бо хімія – це така наука, коли потрібно дитині показати знання. Тобто треба користуватись віртуальною лабораторією. Оксана Василик, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати».